Всім привіт, друзі! Радий вас вітати, як завжди, у цій порі. Цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і, напевно, я думаю, нема такого українця, якому би не боліло, що відбувається зараз в Херсоні, в Херсонській області, на Херсонщині, де, в принципі, рашисти повністю наслідують своїх ідеологічних батьків, нацистів. Тобто я зараз кажу навіть не безпосередньо про бойові дії, про них, ну, скоріше за все, треба, напевно, з військовими говорити. А ми сьогодні поговоримо, скоріше, про все, що навколо цього відбувається. Що відбувається з місцевим населенням, які процеси йдуть в окупантських, скажімо так, гауляйтерських угрупованнях і так далі. І от про все це ми поговоримо з людиною, яка є, ну, так би мовити, знаним у нас експертом по Херсонщині. Це людина, яка працює в Центрі близькосхідних досліджень, але при цьому він ще дуже багато займався Херсонщиною як експерт, людина, яка її об'їздила, просто, що називається, з усіх боків, людина, яка дуже добре знає, що там відбувається. І це, звичайно, Сергій Данілов. Добрий день, пане Сергію, чи ви мене чуєте? Чую, вітаю, пане Богдане, радий вас вітати, вітаю глядачів, слухачів. Дякую дуже, що знайшли час. Я знаю, що ви скоро ще туди і поїдете, це ж правда, ну, на звільнену територію, звичайно. Ну, тим більше. Власне, ну от я хотів би спитати найперше і найтаке питання, яке от прям не те, що зацікавило, а лякає. Тобто після того, як вони, по суті, зараз намагаються виселити людей з Херсона, на днях Сальдо заявив, що, типу, тепер ця зона відчуження, певна, має розповсюджуватися по 15 кілометрів ще там на купу районів. Мало того, мова вже йде і про лівобережжя Херсонщини. То, власне, що там відбувається? Для чого вони виселяють людей? Тобто, дійсно, може, там вони збираються підривати плотину, чи вони просто бояться, що люди партизанять і повідомляють про все? Плюс, чи їм треба квартири зимові для своїх чмобіків, бо їх нема де селити. Що там відбувається, розкажіть, будь ласка, за вашу інформацію. Ну, от друга частина всього, що ви розповіли, за моєю інформацією, відбувається. Тобто, виселяють, заселяються в будинки, це масово, на лівому правому березі, лівий берег страшно окопується, риють скрізь, по Дніпру, Чаплинка, Каланчак, Новотроїцьке. Скрізь. Немає зараз практично населеного пункту, куди б не вселялися. І мені, відповідно, 15-кілометровій зоні, як вони кажуть, вздовж Дніпра, ну це стосується Каховки, Олешки, Гола Пристань і села, які починаються от, від Олешок на південь. Вздовж Дніпра там намагаються людей вигнати. Розповсюджують, ну, по-всякому, різними методами. Десь по селах просто залякування, по містах очікуванням, обіцянками житла в Росії, намагаються всіх виселити. Як завжди, маючи на увазі декілька завдань. Перше, вони справді бояться очей, вони бояться українців, вони розуміють, що Херсонщина – це один такий великий сенсор. І як тільки ти десь з'явився, ОК «Південь» одразу знає про це. Тому що всі намагаються все передати. Вони намагаються виключати інтернет, взагалі вирубати повністю мобільний зв'язок, але від цього ж страждають і самі. Це вони роблять в пікові періоди, коли їм треба щось велике перевезти, що вони готові постраждати самі. Це перше, бояться очей, друге, їм треба десь селитися. Колаборанти водять їх по кожному населеному пункту, по кожному на сьогоднішній момент. І скрізь, де люди виїхали або були виселені, заселяють. Але от останні тиждень і останні дні особливо вже просто заселяють навіть там, де люди живуть, або виганяють їх на вулицю, або підселяють, або виганяють їх в всякі господарські будівлі, які є на об'їзді. От. Там в мене знайомого старосту, ну колишнього, ну діючого за нашим законодавством старосту, він там переховується в якихось друзів-знайомих по району, шукає, де пожити. І таких випадків багато. Ну і третя причина, навіщо вони це роблять, цю депортацію, евакуацію, це надати сенсу самій всій операції. Для власних громадян подати її як захист росіян, русських. Ну от ми спасаємо русських, і це звучить в їх пропагандистських всіх ресурсах. Ну от ми їх не бросаємо, своїх не бросаємо, вивозимо там. От. І війна йде за русських, ми вернемося, це русська земля. Угу.
А я просто хочу зрозуміти, ну а саме місцеве населення, скажімо, як до цього ставиться? Тобто, ну, в більшості воно хоче виїжджати. Ну, грубо кажучи, я просто хочу зрозуміти, як це зараз відбувається. Одна справа, я розумію, коли там підселяють чи що. Ну, типу, а як насильно вивозять? От, наприклад, цього ж Херсона приходять сказати, тепер все, давай йди на баржу і поплив там в якийсь усть Звіздюськ, чи як це відбувається? Ні, з Херсону насильно не виселяли, а от з деяких сіл зараз, наскільки мені розказують, то цілком можливо, що буде насильна депортація. Це на правому березі? На лівому. На лівому, так? Да? На лівому, ті, які вздовж Дніпра. На березі Дніпра. Тобто вони там просто риють якийсь вал оборонительний, да? Якісь фортифікаційні споруди, да, і для цього зганяють людей, так? Да? Ну і для цього зганяють людей. Ну, у них, типа, оця те, що анонсована тероборона, на яку набрались насправді 0,0 людей. А частково чоловіків мобілізують на будівельні роботи оці для оборонних споруд. А так, ну, просто виселяють або далі по області до кордону з Криму, або в Крим, там, на Північний Кавказ. І, ну, як відбувається? Це по-різному, я ж кажу, відбувається. По містам їздять матюгальники, які кричать, що українська армія буде обстрілювати. Місцеве населення, ну, треба розуміти, от, треба поставити себе на місце. Як абсолютна більшість була, так і залишається там українська. Мені навіть не дуже подобається це слово проукраїнське. Да? Ні, просто українська. Да. Да, наша, така бандерівська, я б уже навіть сказав, бо Херсонщина – це нова Галичина, яка була в 30-х, 40-х, 50-х. Але частина людей, яких діти, розуміють, що звільнення буде з боями. Цілком можливо буде загроза. І є частина, яка виїхала на лівий берег для того, щоб зберегти життя там рідним, старим батькам, дітям. Є таке, є. Частина є тих, на кого подіяла пропаганда, оця меншина. Є такі? Ну, звичайно, є. Ну, ми ж не діти, ми ж не будемо очі закривати. Ну, от, вони вже та вірять пропаганді, хоча як? Вони і не вірять одночасно, але вірять в обіцянки Росії. Ну, от. І потім колаборанти, які бояться приходу української армії, і вони, звичайно, то ради би виїхати. Не всі взяли. Багатьох покинули. А взагалі, треба сказати, що вони збиралися 60 тисяч. Ну, не знаю, там, ну, я не знаю, чи 10 тисяч виїхало, чи ні, насправді. Ну, напевно, 1006 виїхало. Ну, але я би не перебільшував масштабів. І, відповідно, так би і оцінював кумулятивний вплив пропаганди, залякування, паніки. Угу. Я зрозумів. У мене питання таке, наскільки я розумію, де, власне, і ви про це писали, я ж це пам'ятаю, що, власне, вони тепер намагаються людей пробувати виганяти вже навіть не тільки те, що ви сказали, сіл, які на прямо березі Дніпра, на лівобережжі, а мова вже, наприклад, навіть про Олешки, мова йде там про там, Верхній Рогачик і так далі. Тобто, ну, населені пункти вже на глибокому лівому березі Дніпра. Тобто, чи можна говорити, що, в принципі, вони, в принципі, планують, вибачте за тавтологію, вони планують витіснення місцевого населення звідти, перетворення цієї землі, ну, якщо їм вийде, звісно, я впевнений, що ні, але на якусь таку прям випалену територію. Ну, знаєте, це мені дуже нагадує те, що німці свого часу хотіли в 43-му році вздовж Дніпра зробити, ну, не встигли проти радянської армії. От мені здається, рашисти, як і їх батьки-нацисти, те саме хочуть зробити, думаю, не встигнуть, але приблизно так. І в них був план, що вони збиралися кілометрів на 15 навколо Дніпра, повністю, ну, вони це збирались назвати там якийсь там східний вал чи якось так. І типу, вообще жодної живої душі, окрім військових, там немає бути. Я так розумію, що це їх план? І вздовж Дніпра в Херсонській області? Так, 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 так. Мене теж таке враження. Мене теж таке враження, що їхній план такий. Я забув, ви нагадали справді про цей німецький план. Ну, мене бабусю так виселили в Києві з Печерська, розумієте, через цей план. Так. Тому для мене це дуже актуальне, повірте, питання. Це моя родинна історія. Так, я знаю цей прикол дуже добре. Тому мені так болить те, що зараз в Херсоні відбувається, розумієте? Але тут є специфіка. Воно виконання завжди російське тут. Ну, тобто, да, да, да. Так, і тому нічого в них не вийде. Ну, Херсон, звісно, виглядає порожнім, те, що описують, те, що кадри з'являються.
те, що намагаються тихенько зняти, там реально порожньо виглядає. Це не означає, що люди не живуть. Живуть і живуть. А як вони заробляють? От як вони там виживають? Поясніть мені, будь ласка. Ну, тобто, от, що там можна робити? Ну, якщо ти колаборант, якщо ти працюєш на їх, то я розумію. А от, ну, от у людини була якась робота, от, ну, от як? Як вони виживають? Ви от знаєте багатьох людей, цікаво, може, ви розумієте, як це відбувається? Товарообмінні операції. Хтось може щось дістати, стоїть на базарі, продає. Не треба забувати, що лікарні отримували українську зарплату, вчителі отримували українську зарплату і отримують зараз. Ті пенсіонери, в кого є пенсія на карточку, отримували свою пенсію. Тобто помітні групи соціальні, бюджетників і ті, які отримують соціальні виплати, їх отримували. Інші за рахунок села, дрібного бізнесу, товарообмінних операцій якихось. От городини, підсобного господарства і допомоги від друзів, знайомих, рідних з невільних земель. Зрозумів. Таке питання. Скажіть, будь ласка, наскільки можна говорити про те, що зупинився процес завезення рашистів, лічинок рашистів і всяких там врачей і подібної всієї наволочі із Росії. Я так розумію, вони ж певний час налякалися і перестали їхати. Чи їдуть? Ну, я маю на увазі не з точки зору там військових, це окреме питання, я маю на увазі цивільні. Цивільні рашисти перестали туди їхати зараз? Да, повністю перестали. Повністю. Ну, так були, заїхали ж, ну, я знаю особисто там принаймні 3 квартири з вчителями, потім лікарі, потім вони намагалися окремі госпіталі свої робити, відповідно, лікарів цивільних, яких, ну так, напівмобілізовували, мовно кажучи, привезли, потім адміністрацію якусь привезли, потім пропагандистів якихось привезли. Ну, от три напрямки. Ну, і Кирієнко там розглядав, у нього були глобальні плани, як привозити далі, насичувати, бо вони всі прекрасно розуміли, що без завезених кадрів у них там нічого не виходить. От, ну, і запускати різні конкурси. Ну, улюблена фішечка методологів. Секта, скажімо так, методологів. Привіт українським методологам. Запускати різні, ну, у них же що там, курси, конкурси, оце все, це ж їхня улюблена штука. Ну, от, ну зараз, яке завозити, вони демонтували ретранслінне це обладнання з Херсонської телевежі. Як Т2, так і радіомовлення. Вони повністю закрили, вивезли всі телерадіокампанії, які з помпи відкривали, ну, трошки більше місяця тому. Там же ж стільки понтів було. Все вивезли. Не залишилось нічого і нікого. Меблі вивезли з міськвиконкому, ну, з міськради. Стільці, столи, там, ЦНАП, архів, все вивезено. Гола земля просто, тому, звичайно, там нікого немає. А на правобережжі теж немає потреби. Там в Генічеську, Скадовську, куди вони буцімто перевозували частину цієї так званої адміністрації, ну, там ще є трошки цих кирієнківських, яких він попризначав. Вони буцімто там сидять, насправді, я так розумію, що в Криму сидять. І все-таки, ну, я хочу зрозуміти, і це, напевно, найважливіше питання, ну, власне, он Зеленський про це говорив, що це все-таки абсолютно якась операція відволікання. Чесно, ну, ну от мені цікава ваша думка. Невже ви вірите, що росіяни самі підуть хоч з одного метра нашої землі, особливо з Херсонщини, яка для них є просто... Ну, я від своєї думки ніколи не відмовлюся, що для них насправді важливий не так Херсон, як Каховка. І вони, скоріше, з Херсона підуть, але з Каховки вони будуть там до останнього битися, тому що це дуже важлива для них точка. Так от, тим не менше, вони все вивозять і так далі. То про що це свідчить? Вони хочуть там що робити? От просто тупо місце битви чи що? От я хочу зрозуміти вашу думку, от візія. Як це бачать місцеві, як бачать ви, от ваша думка? Так, я спілкувався от з друзями якраз вчора-позавчора. Ну так, і наша думка така, що вони розчищають все і готуються як місце боїв.
Ну, причому такі, які вони самі будуть при нагоді зносити. Вони допускають варіант відступу на лівий берег. Я не вірив до останнього, поки вони не зняли мовлення. Це такі мовлення, знаючи їх спрямованість на... Ну, це піар-імперія, да? Для них це вкрай важливо. Вони в це вкладають дуже багато. І от коли днями раптом вони такі відключили і перестало мовлення, я таки повірив, що вони... Не те, що вони готуються відступати, ні. Але вони будуть готові відступати, якщо військова ситуація буде складатися не на їх бік. А так ні, вони збираються битися, вони продовжують окопуватися. Дучани сіра зона, там під Давидом Бродом там були бадання, шатання, там було, вони не відступали. Вони навпаки пробували контратакувати. Так. Так що ні, нічого не закінчилося, і це не буде легкою прогулянкою ні до Береслава, ні до Херсона. А виходить, там приблизно до Береслава уже кілометрів 30 від найближчих позицій української армії десь? Ну, може навіть трохи більше, але це позиції, причому суцільні, не одної лінії. Ну, звичайно. Тобто пройти там буде дуже-дуже складно, звичайно. Так, так. Ще один момент. Ну, я розумію, що ви не військовий, але тим не менше, враховуючи вашу, скажімо так, мережу інформації, що ж вас не спитати? Отже, наскільки ми розуміємо, там досить цікавий момент. Вони туди зараз нагнали на правобережжя величезну кількість військ, тобто там називають цифру в 40 тисяч. Хто це в основному? Це якраз кадрові частини найкращі, чи вони навпаки кадрові виводять, а туди заводять чмобіків? Плюс на днях була інформація, що нібито вони почали артилерію, ну, інформація від Генштабу нашого, про те, що вони починають артилерію перекидати з правого берегу на лівий. Що ви про це знаєте? Що, знову ж таки, говорять ваші інформанти і оце ось усе? Ну, про артилерію нічого не знаю. Ну, це Генштаб сказав. Так, да, да, да. Ну, тоді віримо Генштабу, тут я на no comment, то що так називається. Не збираюсь ні спростовувати, ні підтверджувати. Сказали, значить, так є. А стосовно, да, який контингент? Розумієте, вони його постійно тасують. Зараз, от останні тижні півтора, постійна ротація. Але яка ротація? Ну, умовно кажучи, із Дучан в Мілове, із Мілове в сусіднє село. Ну, так, щоб заплутати, так, щоб не дати можливості зрозуміти, хто де стоїть. Там вони в постійному русі. Що на лівому, що на правому березі. Це точно. До речі, це одна із причин, чому вони грабунок постійно не бачать. Кожен наступний наново грабує. Приходить мародерити наново. Значить, стояли там до того десантники, і стояли вони достатньо для них добре, для нас погано, на жаль. І воювали вони якісно, треба сказати. Про це були частково у нас, воно в інформпростір заходило, але там пару знайомих, які на місці кажуть, що ну, було важко. Зараз дуже багато чмобіків, і були повідомлення, що там зі Станіславу вийшли, ця їхня десантура, ще звідкись, але це не означає, що вона не з'явилася просто в іншому місці. Або не знаходиться в оперативному резерві так, щоб бути швидко знову повернуто на відповідні позиції. Візуально, чисто візуально, у самовиців враження, що дуже багато чмобіків. Але це може бути оманливо. Просто, ну, знову ж таки, я зовсім не хочу перетворюватися, знаєте, переповідати ті там, знаєте, якісь заспокійливі там розповіді на тему, що от вони готові здавати правий берег, тому що вони найкращі частини звідти знімають, заганяють туди чмобіків, яких не страшно буде втратити, якщо що. От, ну, типу так. Ну, я так розумію, що це абсолютно не так. Ну, і де, по моїй інформації це не так, але знову ж таки, що ваші самовидці кажуть з приводу цього. Тобто, що вони і кадрові частини постійно ротують, і теж туди краще перекидають так само. Так, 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 звичайно. Все для ротації, вони плутають сліди, ну, роблять з своєї точки зору правильно, от, ведуть таку інформаційно-психологічну гру,
Ну, на це піддаватись не треба, нічого вони здавати не будуть, ніким вони там, ну, чоловіками, може, жертвувати і будуть, але їх, по-перше, багато, ну, реально багато. Не знаю, чи 40 тисяч, чи не 40, це все-таки аж занадто вже багато. Ні, 40 але тисяч – це загальне групування, так називають, на всьому правобережжі, я чув такі оцінки. Ну, що... все рівно це багато. Там менше, да? В середньому було 10, ну, максимум. Максимуром там було 23 тисячі на правому березі, щоб ви знали. І зараз? А так в середньому 12 всього. Ну, то, такі цифри великі мене лякають, коли я чую, бо таких ніколи не було. Ну, значить, не знаю. Ну, прекрасно. Ну, у них же там є величезні цілі, які вони тримають на лівому березі, я так розумію. Власне, щоб рятувати все це стадо. До речі, от дуже цікаво, чи відрізняється в поведінці чмобіки від, скажімо так, кадрових, за враженнями людей. Кадрові часто вели себе професійно, навіть в поводженні з цивільним населенням. Професійно це як? Не, ну, там не грабували. Ну, без зайвого цього не демонстрували агресію, наприклад, без зайвих. Казали, що будемо йти, ми вас спалимо. Ну, таке казали. Ну, але там є окремі частини, які, якихось самих мінімальних, але стандартів поведінки військових дотримувалися. А чмобіки, то, що зараз розповідають, ну, щоночі бухають і ходять. Ну, це мені три самовидці розповіли з різних сіл. Як на лівому, так і на правому. Щоночі гульня, і ото по дворам вони постійно... Таке враження, що вони кажуть, ми як в мурашнику. І вони скрізь повзають. І там вийшов, умовно кажучи, хліб зайшов, там якийсь чмобік, там скрізь, по твоїм городам ходять, скрізь вони, по вулицям шастають, заглядають. Ну і таке, це одночасно невпевненість, страх, ну і відповідно і така, може бути компенсаторна агресія. Да, звучить, звісно, жахливо. От, чесне слово, жахливо. От реально згадуєш розповіді наших бабусь, ну от власне і дідусів, це власне воно і є. Те ж саме, знову окупація і так далі. Хоча в деяких моментах, чесно кажучи, німці навіть то і покраще були би. У всякому разі, в більшості випадків німці, це, до речі, теж правда, за грабунок місцевого населення карали самі і дуже жорстко, причому карали. Ну, всяке бувало, звичайно. Коли ми звільнимо Херсон, на жаль, так може вийти, що ми там знайдемо 10 буч, і 10 ізюмів, 10 лиманів і так далі. Що з цим зараз взагалі відбувається? Тому що, ну, знову ж таки, якщо вже проводити паралелі з німцями, то німці більш за все вбивали, коли тільки заходили, бо вони там винищували тих, кого вони вважали, що треба винищувати, так само, як і ці. А потім вони почали дуже активно вбивати людей, коли вони стали розуміти, що їх скоро виб'ють, і вони стали виміщати злобу. От, ну, в принципі, рашисти від них мало чим відрізняються, то от в мене велике питання, що зараз відбувається з цим, чи затримують там людей, чи катують, ну і так далі. Все, що ви знаєте про це, тому що це жахливе питання, але про нього треба безумовно говорити. Так, про злочини треба говорити. Ну, по-перше, зараз іде процес документування злочинів на звільнених громадах. Ну, щодня якісь повідомлення, у сім'ю знайшли розстріляними, там катівні, ну, катівні в кожному населеному пункту. Що стосується репресій, зараз переважно, як я, здається, у вас в ефірі говорив, десь з літа шанс вижити після затримання різко зросли. Тобто те забирали, били, але за якийсь час відпускали. Зараз дуже посилилися фільтраційні заходи. Тобто грибуть всіх підряд, ну, можуть типу, і колаборанта може потрапити, там, байдуже. І перевіряють телефони. Тобто змістилося, якщо до оцієї фази, яку ми зараз спостерігаємо, фокус був на забезпеченні покори, то зараз фокус на забезпеченні військової таємниці. Шукають тих, хто може передавати інформацію, хто може співпрацювати з силами оборони України, хто будь-яким чином, значить, може бути задіяний.
І відповідно, якщо є найменші підозри, людей хапають, вони можуть зникати, їх можуть просто бити і знову відпускати. Але зникати – це не означає ще, що вони до кінця зникли, тобто були вбиті чи закатовані. Це означає, що їх можуть десь утримувати до якихось кращих часів. Чому так? Тому що, ну, зрозуміло, що упор з політичного сиску на військову контрозвідку, зміна виконавця, відповідно, частково, не повністю, але все-таки. Але ще одне, нестача місць тримання людей для конвоювання, особливо на правому березі. На правому березі немає, вивезли вони СІЗО, вивезли 90 колонію, вивезли, да? Ну, відповідно, немає де тримати. З одного боку, це означає, що тебе можуть просто швидко розстріляти прямо на місці. А з іншого боку, ну, там після перевірки можуть відпустити. Тобто лотерея зростає. Як ризики зростають, так і ризик, так і шанс не бути там, не попасти під побиття чи тортури теж зростає. Ну, це моя суб'єктивна оцінка, я підкреслюю. Треба розуміти, вони вимикали зв'язок, з інтернетом все стало значно гірше. І інформації менше, але з тих клаптиків інформації, мені здається, що картина така. Я би так сказав. Да, весело, звісно, нічого не скажеш. До речі, от ще одне питання, повертаючись до питання рашистів, моїх солдатів. Чи нема у них конфліктів, знову ж таки, між кадровими частинами і чмобіками? Оце, до речі, хороше питання. Ну, вони не можуть не бути. Таких конфліктів обов'язково мають бути. Значить, одні мають, ну, принаймні, кадрові мають ненавидіти цих чмобіків. Але, ну, там було одне повідомлення було десь з Білозерки, зараз згадаю звідки. Звідкись було одне повідомлення про конфлікт. Але все-таки мало інформації для того, щоб щось змістовно відповісти на це питання. А скажіть, будь ласка, от ще один момент. Ну, не так давно я пам'ятаю чудові кадри, і потім навіть Рамзан Кадиров визнавав, що дійсно наші нанесли дуже якісний високоточний удар по общагі, де жили ці любителі овець. І він навіть визнав, що там мінімум, здається, 24 чи 25 загиблих, там багато десятків поранених, важко і так далі. Вони там ще досі є, до речі, от саме кадировці, чи ні? Оце, до речі, теж хороший показник. Є. Є. Ну, буквально днями їх бачили, достатньо великий загін, недалеко від Каїр знову. Ну, їх в Каїрах оце накрили, школу, де вони розміщали. Зараз бачили їх от в сусідньому, потім в Каланчакському районі бачили, в Новотроїцькому, в Асканії, Нова, здається, мені розповідали, що от бачили їх. Ні, їх наганяють, їх достатньо багато. А от такий ще момент дуже неприємний, це, звичайно, іранські інструктори, тому що ми знаємо, що вони ж постійно запускають свої шахіди з Криму. Була інформація, що вони запускають її знову ж таки з Херсонщини, там була інформація, що вони запускають її взагалі із Кінбурнської коси і так далі. Чи вони там є, чи їх бачили, чи є якісь повідомлення про це, теж хороше питання, до речі. Ну, там якраз звідки вони могли бути, це Бехтери. Ну і туди на захід від Бехтер, якраз Кінбурська коса. Звідти взагалі дуже мало інформації. Там, до речі, був доволі сильний опір. І мирний, і немирний. Але я боюсь, що там якраз Новозбурівка, що в Бехтері, там буде дуже багато жахливих знахідок. І відповідно інформація звідти значно менше. Ні. Навіть якби люди залишалися, вони все-таки тримають їх, судячи з усього, закрито, під охороною, окремо, там, в якихось свинарниках, щоб люди не бачили. Ну, тобто, а там, тобто, про місце запуску, от пам'ятаєте, була інформація, що наші накрили на Херсонщині, це правда, неправда, іранських цих інструкторів
знову ж таки. Був удар, але чи вони там були, вам це тільки військові головне знає. Управління розвідки може знати. Всі інші, хто розказує, що таке знає, не вірте. Ну, я ж, власне, вас питаю, пане Сергію, якраз тому, що думаю, що ви про це можете багато розповісти. Я відповідально стверджую, що таку інформацію не володієте. Ну, практично неможливо. А якщо можна, от те, що ви казали про Бехтери, Новозбурівку, що ви маєте на увазі, поясніть, будь ласка, якщо можна про це говорити? Ну, про опір, от те, що ви сказали і так далі. Я маю на увазі... Ні, ну не все можна говорити. Прийде час перемоги, будемо ставити пам'ятники тим людям, які чинили спротив всіма можливими способами і неможливими і за ці геройські події. Будемо їх згадувати. Але це місця взагалі, Збурівщина, цей... Бехтери? Бехтери, ні, там є ще одне село, хотів назвати, ладно, вилетіло зараз голови. Ну, не суть, не суть. Козацької слави. І вони дуже-дуже великі молодці. А, до речі, хороше питання. Наскільки зараз мілітаризована Кінбурнська коса? Бо нещодавно там вже був пропагандистський сюжет, де було там проходило відео, там, де вони везуть на Кінбурн саме, не тільки на правобережжя, там, чи лівобережжя, а саме на Кінбурнську косу. Вони везуть величезну кількість там бетонних дзотів і так далі. Що взагалі на цьому прекрасному місті, яке я колись мене так причарувало своєю красою? Що там відбувається зараз взагалі? Наскільки там багато взагалі військ, ну, за вашу інформацію? Ну, обмеження по військам, там тільки природні умови. Угу. Там дуже маленький житловий фонд, ну, ви були, ви бачили. Ну, звичайно, так. Три села цих, дуже важка дорога. Так. От, через по піскам. От, ну, вийшло так, що добре, що ми її не збудували, ту дорогу. Та-да. Після цього, після геройського. Ну, от, але вона дуже зручна як для пусків, так. С-300, так і дуже для неї, вони дуже бояться очаківських спецназівців, угу. І що вони туди будуть заходити. Я знаю, що наші полювали там на Кінбурзькій косі за С-300, і не безуспішно. Але росіянці ніколи не зупиняли, тобто ми знаємо Чорнобаївку. Ну що зробити, коли вона для них зручна? Вони все рівно туди заганяють БК і техніку. Ну те саме було приблизно з Кінбурзькою косою. Тобто вона майже тотально знищена, обгоріла. Жах. От, але вони її продовжують мілітаризовувати, і мілітаризація лімітована тільки двома факторами. Жах. Природно географічними і дорогою. Угу. Що вона складна, більше нічим. До речі, з приводу Чорнобаївки, те, що ви згадали, ну, а знову ж таки, буквально пару днів тому весь інтернет обійшли інтернет-світлини, ну, світлини супутникові, де дійсно було видно, що з Чорнобаївського аеродрому виведені, ну, порожні капоніри, тобто... Всі, хто пам'ятає трошечки хоча б фотографії Чорнобаївки, ви пам'ятаєте, там, знаєте, як кротові нори просто було нарито. Зараз вони майже всі порожні. Тобто, чи є у вас інформація, чи дійсно вони зараз вивели війська з Чорнобаївки? Ну, як вивели, так і ведуть. Це не те. Я ж кажу, вони постійно зараз маневрують військами, возять їх. Постійно возять з одного місця на інше. Сусіднє село там можуть перевезти, потім знов з'явитись. Потім у них зараз жорсткий наказ децентралізації зберігання БК. Ну, звичайно. Вони бояться. Чорнобаївка в цьому сенсі була один з таких показових. Хоча ще коли останній раз? П'ятницю, здається, минуло. Чи в четвер? По Чорнобаївці були прильоти. Ага. От, так що і чорний дим був, значить, кудись попали. Я зрозумів. До речі, ну, я розумію, що ця тема вже трошки, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, ніби відійшла, але все-таки історія з підривом ГЕС і так далі, Каховської. Що відбувається там, що взагалі по Каховці відбувається і так далі. І головне, от я в цілому, мені цікава ваша думка, чи погоджуєтесь, наприклад, з моєю думкою, що для них, вони скоріше з Херсону відійдуть, а от з Каховки вони будуть до останнього там, чи ні? Ну, і от взагалі, наскільки ви погоджуєтесь такою логікою? Ну, що чи так, я теж погоджуюся з тим, що для них Новокаховський вузол оборони дуже важливий.
і вони за нього будуть триматися. Але копають вони зараз щодня, то що розповідають, фактично весь лівий берег Дніпра від Гопр. Просто південніше Дніпро, може, ми не знаємо. А від Гопр до Каховки весь берег обкопаний, і капаніри копають, танки заганяють, Т-62. І іншу техніку, і бетонують, і те, що везли на Кімбурн, ці бетонні одноразові коробки. Да, бетонні коробки, ну такі ще більше от в цьому районі навезено. Ну, так що таке відбувається. А по ГЕС це була генератор випадкових шумів. Їм треба було в чомусь нас звинувачувати, вони звинувачували. А чи самі готові? Чи самі готові? Знову ж таки, повертаючись до цього питання. А навіщо? Навіщо? Щоб затопити свої позиції? Ну, от, власне. Ну, я не знаю, вони настільки нераціональні, що я тепер даю помітний відсоток навіть на нераціональні дії. З іншого боку, в іншому, вони можуть демонструвати абсолютну раціональність і військову логіку. Як тільки їм справді стає погано, вони вчасно виходять, да? Як там з ізюму лиману, умовно кажучи. Ну, не даючи себе точно оточити. І якщо на перше, ну то я залишаю якихось 5-10%, що можуть стрельнути собі в ногу і підірвати. Але це дуже важко. Вона реально розрахована на атомну бомбу. Ну, це непросте завдання підірвати там. І ефект буде короткочасний. Це тільки для того, щоб жест останньої надії нас звинуватити. Да? От і це я вірю. Ну і що? Ну звинуватять. А як вони всього нас звинувачують? Їм ніхто не вірить, але вони продовжують це робити. Ну Україна же унічтожила Маріуполь. Ну, ви ж знаєте, ну, господин. От. Ну, те саме може бути, коли вони будуть розуміти, що є лівий берег, у них сипеться. Просто, і наскільки я розумію... Так. Тим більше, це стандартна фраза, яку вони говорили з весни. Хороше у вас село, будемо відступати. Ну, якщо будемо відступати, ми його унічтожимо. От, залишити після себе руїну – це те, що вони хочуть. Їм не завжди вдається це зробити, але це їхня... І настанова, і внутрішня потреба. А от щодо настанови, тобто ви маєте на увазі, що вони цілком можливо вже росіяни розуміють, що захопити Україну повністю не вдасться, тому треба її просто зруйнувати якомога більше, щоб нанести нам якомога більше враження, щоб ми якомога більше не могли і довше відновитися. Я правильно розумію цю тактику? Тобто вона вже саме, чітко діє. Саме так, саме про це йдеться. І тому я коли з херсонцями зараз говорю, ми так всі сходимось, що вони з Херсон будуть підривати, зносити, знищувати. Просто не доставайся ти нікому, вам має бути погано. І все, це їх єдина. І для них вона дуже органічна, ця логіка. Вони справді відчувають, що це правильно зробити, подарувати город, да? От закласти. Оце я навіть більше вірю, ніж підрив дамби. Бо це трохи простіше, але це те, що вони хочуть робити. Не факт, що у них вийде, але те, що вони хочуть. Да, звучить, звісно, трошки апокаліптично, нічого не скажеш. Тобто, по факту, регіон, який, напевно, розвивався за останні 8 років одним з найбільш динамічних і багатих ставав, і вони його перетворюють просто на випалену пустелю, по суті. Це, звичайно, жахливо. І чим ти тут зарадиш? Да нічим ти не зарадиш. Тільки наступати, але наступати як? Треба ж берегти життя наших теж солдатів. І нам треба все одно певний час, щоб перемолоти цю величезну кількість чмобіків, яких зараз туди нагнали. І вони ж для цього їх і нагнали, щоб хоч трошки стабілізувати фронт і напхати цей фронт величезною кількістю м'яса. Так, і вони не будуть шкодувати цього м'яса. Їм треба... Вони розуміють, що абсолютно більшість з них загине, вони витратний матеріал, але їм треба протриматися, поки інша частина чмобіків зараз реально вчиться на полігонах, і з них готують хоч щось, їх там відбирають, і, можливо, вони зможуть сформувати там справді якийсь корпус з них. А це, так, задача загинути, поки ті комплектуються.
До речі, хотів спитати, ну, от на Луганському, там, скажімо так, всій, там, ну, на всьому Луганському ділянці фронту, там, ну, в полон наші беруть постійно великими групами, я би сказав, цих мобіків, постійно і дуже багато. Що до Херсонщини, і причому там нерідкі випадки, коли вони самі здаються, що тут? Тут такі випадки є, чи тут настільки жорсткі бої і складно здаватися, бо нема лісу, да? Тому, відповідно, тут такого немає, так розумію, да? Ну так, і тут сіра зона трохи більше. Контактні бої на більшій відстані, ніж на Луганщині. На Луганщині все-таки там під Сватово зараз контакт дуже близький. І справді там десятки, ну не десятки, все-таки, ну сотні метрів. Да? А тут у нас, ну... Між населеними пунктами там накопана, там більше сіра зона, там в районі Дучан вона взагалі доволі велика, плюс особливості рельєфу, наші на одній боці балки, вони на іншій, да? Так просто в полон. Тут є такі от особливості, які заважають, фізико-географічні, знову ж таки. Ну, степ відкритий, куди ти дінешся по ньому, на? Ну, на. І немає динамічного. То останні тижні ж лінія фронту стоїть переважно. По суті, так. Ну так, да, після нашого прориву. Отам. Коли, а на Луганщині вона рухається. Коли є динаміка, то, тоді виникають і кишеньки, в яких вони залишаються, і готові здаватися. Тут цього немає у нас зараз. Тобто, ну а якщо говорити цілком, в цілому, знову ж таки, я розумію, там ви не військовий, але знову ж таки, ви ж все прекрасно бачите. Тобто, я так розумію, що зараз, великим рахунком, наша армія займається тим, що, використовуючи той факт, що ми вже маємо, ну якщо не перевагу в артилерії, то в усякому разі більш-менш паритет, а з точки зору якості і того, що у нас високоточна зброя, ми маємо велику перевагу вже над росіянами, то ми просто займаємося, грубо кажучи, перемелюванням чергово величезної кількості БК, людей, яких вони туди не навезли, і поки ми цього не зробимо, ніяких активних рухів не буде. Я правильно розумію логіку подій? Ну, дуже схоже, що саме так відбувається. Нам зараз іде перемалування і, ну, знаєте, як прощупування. Де слабше, де можна просунутися. На жаль, я ж кажу, той період, коли там активні от були наступальні дії, нам. Маневрені, не просто наступальні, а саме маневрені бої. Зараз за погоди там реально задощило, грязюка, воно вже не виходить. Ось ці, як там 95-та розсікала по степам місяць тому, півтора, ну коли до Дучан. Да. Ну, це було красиво, а зараз вже так не вийде, тому доводиться перемалувати. Тобто рашисти б дуже хотіли це все перевести в формат Першої світової на Херсонщині, да і в принципі всюди, я так розумію, да? Тобто, щоб були там лінія окопів, випалена зона, і от це от все, і м'ясорубка безсмисленна вже. Ну так, да, але для цього треба підтримувати відповідний рівень БК. Ну я б не сказав, що у нас там є перевага. Ну перевага високоточного озброєння, я маю на увазі, тому що, вибачте, але оце важливий момент. Кількості вистрілів все рівно. Ну, їх більше, безумовно, але... Ну. Більше. Ну і це ще ж, не треба забувати про міномети обох типів, обох калібрів, да? Ага. Ну, їх більше. Ну, цього поки що так, це однозначно. Це одно, це... Ми маємо справу ще з радянською військовою машиною, яка накопичила такі циклопічні запаси зброї, що, чесно кажучи, іноді просто думаєш, господи. Ну, хоча, в принципі, якщо країна 70 років жила, щоб будувати зброю, то, в принципі, нічого дивного в цьому нема. Що цієї зброї залишилось дуже багато, не дивлячись на ці 30 років. Окей, от ще один момент з приводу, скажімо так, рівня колаборації і так далі. Ми з вами вже двічі про це говорили, так, в динаміці. Я так розумію, що за великим рахунком, тобто, да, я так розумію, що зараз територія Херсонської області на територію України, яку контролюється Україною, приїхати майже неможливо. Це нереально. Ні з правого берега, ні з лівого берега. Заїхати куди? Високопілля? Ну, я, ну, умовно, або Високопілля, або там на Васильівку, на Запоріжжя. Вже нереально, вони нікого не пропускають, да? А, виїхати. Виїхати, да-да-да. Да. Ні, значить, лівобережні маршрути, правобережні маршрути закриті, але із-за того, що лінія фронту мінялась, скажемо по секрету, що з'явились місця, де можна пішки втекти, народ тікає потихеньку.
Ну, от, слава Богу, і не будемо казати, де вони з'явились. Звісно, не будемо, звичайно. А Васильівка закрита, да, наглухо причому. Тобто, по факту... Але, Да. але тут ще одне, Васильівка закрита. Вони оголосили, що вони навігацію по Дніпру закрили. Тобто, із Херсона на лівий берег вже не можна вибратися. А як же евакуація, там це все лайно, про яке вони розказували? Це останній евакуаційний, коли сьогодні чи вчора був. Зняли вони пропагандистські сюжети про це. І два парома пішло, два катера на там, Гопри там, чи Валешки. Не пам'ятаю, брехати не буду. Гопри, здається. І все. Сказали на цьому все. Тобто, хто лишився, той вже лишиться. Так. І при цьому, я так розумію, що вони вже заявили, по суті, що вони не несуть ніякої відповідальності за цих людей, їм насрать, будуть здихати від тепло, світло, там, не знаю, будуть, не буде що їсти, їх це вже не обходить. Я правильно розумію? І єдине, що, так, да, правильно, єдине, що сам Херсон також напханий військами, буде цікаво, вони все-таки, я думаю, тепло, воду, електроенергію спробують подавати, тому що там залишаються власні війська. А, до речі, звідки воно подається, ця тепла, вода, електроенергія? Ну, з ТЕЦ Херсонський. Угу. Вже ж є ТЕЦ. Плюс провода ж є на лівий берег. Ну, так що там є електроенергія, на сьогодні є в Херсоні. Угу. Я зрозумів. Ну, тоді... Да. Але, медицини вже немає. Громадського транспорту майже немає, майже, ну трошечки є, да? Ну а місто розкидане все-таки, не так просто, не таке маленьке. Ну, от. Ну і багатьом, і невідомо, чи вони зможуть, після того, як зараз запустять опалення, чи вони зможуть підтримувати його. Бо там же зараз почнуться аварії. Звичайно. А ремонтні розбіглися. Більше того, комунальне там, майно комунальних підприємств, зокрема тих, які опікуються ремонтом, вивезено. Угу. Ну і воно все, і кінець буде, колапс в грудні, якщо не звільнимо. Я зрозумів. До речі, якщо звільнимо, теж буде дуже... Та колапс буде все одно, на жаль. Ваші прогнози, дуже... пане Сергію, ваші так. Прогнози, ну от просто... Я розумію, що це гадання на кавовій гущі, але все ж таки, ваші прогнози по Херсонщині? Звільнення буде, але коли, я не знаю. Ну, це логічно. Ну, окей, ну те, що у нас там постійно говорять там наші деякі очільники там, про те, що от 100% до Нового року ми вже звільнимо хоча б правобережне, всю правобережжя. Чи ви в це вірите? Ну, як? Скажімо, моя позиція проста. Ймовірність цього існує. Вона більше 50, 52-53%. Але не 54. Ну, ладно, не 54, погодитись. Але, вибачте, навіть не 2/3. Я зрозумів. Тобто, на жаль, є вірогідність того, що от взимку буде продовжуватись така приблизна ситуація, яка зараз так. Десь вона і є. Да? Так, є. І достатньо велика ймовірність того, що Херсон переживе цю зиму в окупації. Те, що весною ситуація зміниться для них ще на гірше, і це, можливо, вже і обвал на лівому березі. Мені здається, це більш навіть ймовірно, ніж... Ніхто в лоб місто брати не буде. Ну, це очевидно. Вони втягнули нашу армію в міські бої. Ні-ні-ні. Страшні міські бої. А потім методично зносити їх там С-300 і всім іншим з лівого берега. Ну, звичайно, вони цього дуже б хотіли, ну, тому не можна цього давати. Так, да, утримуючи квартал за кварталом, відступаючи до Дніпра. Ну, Сталінград нам влаштувати, коротше, в Херсоні. Угу. Да. Ну, я підозрюю, що чомусь наш пан Залужний, мені здається, розумно випадав. Мені так теж здається. От тому, так, да, виходить, що нам просто треба їх, ну, я до українців, до наших глядачів звертаюся, нам, чи слухачів, треба просто набратися терпіння, друзі, і зрозуміти, так. Що війна вже перейшла з етапу, де там тачанки по степі літають, все, такого більше не буде. І так українська армія зробила більше, ніж я очікував, скажу відверто, на цьому етапі. Добре, дякую вам дуже, пане Сергію, за розмову. Це був Сергій Данілов, Центр близькосхідних досліджень і експерт по Херсонщині. Дякую вам дуже за цю розповідь, ну, щоб всі знали, що відбувається там.
Що ж, я теж вірю, що ми обов'язково звільнимо нашу землю, але давайте її звільняти все-таки так, щоб ми гірко не плакали за величезною кількістю загиблих наших солдатів, які є нашою найвищою цінністю зараз. Дякую всім за увагу, побачимось, почуємось.